Цієї суботи святкуємо День сухопутних військ Збройних сил України. В основному саме вони беруть участь в антитерористичній операції на Донбасі. Тож вітаємо героїв! Роботи! Аліса, кролю! Іду! У випуску дивіться, як волонтери вдосконалили фрегат «Гетьман Сагайдачний», скільки безпілотних комплексів «Фурія» скоро отримає армія, якою технікою майбутнього розміновуватимуть Донбас, якими танками Польща переозброїла 34-ту бригаду, та на чому терористи ДАІШ вже тренують пілотів. За час проведення антитерористичної операції на сході нашої країни військові сапери знешкодили майже 25 тисяч вибухових пристроїв. Бувають складні ситуації, коли без допоміжних засобів впоратись із сюрпризами бойовиків складно. Тож у підрозділах поступово з'являються роботи для розмінування. Досвід керування роботами-саперами українські військові здобували в Анголі, Афганістані, Лівані та Іраку. Наприклад, у 2003-му поблизу іракського міста Елькут українські інженери за два тижні розмінували занедбаний ракетно-артилерійський склад. За рекордний час сапери знешкодили 5 ракет класу «Земля-повітря», 12 тисяч снарядів великого калібру, понад 1000 мінометних мін і близько 132 тисяч боєприпасів. Це дало змогу не тільки стабілізувати обстановку в іракській провінції Васіт, а й вивільнити українських військовослужбовців від цілодобового чергування на небезпечному об'єкті. Після визнання професіоналізму українських саперів на міжнародному рівні, Кам'янець-Подільський центр розмінування почав співпрацювати з колегами із США. І вже в 2012-му на озброєння української армії надійшли перші роботи-сапери. Технічна допомога на суму майже 1 мільйон доларів. Що вона себе включала? Це 9 роботизованих систем, дистанційні системи, для здійснення дистанційного підриву. Його рухи копіюють команди оператора, а високоточні відеокамери дозволяють професійному саперу знешкоджувати вибухонебезпечні пристрої дистанційно. Цих засобів недостатньо, але на цьому сучасному обладнанні ми навчаємо своїх слухачів. І я надіюсь на це і впевнений, що керівництво держави зробить все для того, щоб обсяги сучасних засобів збільшувались. Такий робот-розвідник може працювати за будь-яких умов – виїхати на місце закладення вибухівки і вивезти предмет у безпечне місце або підірвати. Роботи можуть бути оснащені пневмопушками, які в случае необхідності можуть произвести вистріл для вероятного детектування взривчатого вещества, якщо таке є, заложене в сумці або жакару. Роботи-сапери вже починають з'являтися у зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі. Їх можна використовувати в особливо небезпечних ситуаціях та в разі підозри щодо скоєння теракту. Найнебезпечнішими мінами, як на Донбасі, так і у всіх військових конфліктах, є саморобні вибухові пристрої. Їх роблять з вибухівки, що не розірвалась, та встановлюють у будь-які предмети. Детонатором може слугувати звичайний мобільний телефон. Нещодавно уряд Канади в рамках співпраці України з НАТО передав Кам'янець-Подільському центру розмінування сучасну інженерну техніку. Вартість обладнання – 2,5 мільйони доларів. Серед пристроїв – робот Телон 4-го покоління. Телон 4 – малорозмірна гусенична військова система, розроблена американською компанією Foster Miller, призначена для вирішення різноманітних завдань, таких як розмінування, розвідка і навіть ведення бою. Робот здатний переміщатись по піску, воді, снігу і навіть підійматись по сходах. Його вага близько 45 кілограмів. Керована машина за допомогою бездротового радіозв'язку на відстані більше 1000 метрів. Телон оснащений камерами, здатними передавати онлайн-відео як вдень, так і вночі. Керування здійснюється дистанційно за рахунок комп'ютера. В комп'ютері на моніторі все показує 4 камери спостереження. Основна камера, яка знаходиться на рухомій штанги, камера заднього виду, камера
виду гріпера верхня і камера гріпера нижня. За рахунок цих чотирьох камер оператор може вільно спостерігати за предметом. Один комплект досі до цього був на передовій, використовувався і використовувався успішно. На даний момент дуже потрібна річ для саперів, так як безпосередньо сапер залишається в укритті, а працює сам робот. В межах співпраці України з Канадою 13 військовослужбовців Кам'янець-Подільського центру розмінування пройшли курс підготовки за стандартами НАТО. До кінця року планується ще один курс. І на 2016 рік заплановано 10 курсів, 7 з яких будуть аналогічні даному. Українські сапери ефективно використовують роботизованих помічників для очищення Донбасу. Здобутий досвід знадобиться їм не лише в антитерористичній операції та миротворчих місіях, адже для боротьби з тероризмом усі засоби згодяться. 2016 має стати роком зміцнення протиповітряної оборони та військово-морського флоту України. Це здійснять за рахунок переоснащення відповідних підрозділів та набору контрактників, заявив очільник оборонного відомства генерал армії Степан Полторак під час звіту в Кабміні. Що ще нового за цей тиждень, дізнаєтесь далі. З грудня вертольоти армійської авіації разом із прикордонними нарядами патрулюватимуть лінію державного кордону. Цього місяця виліти здійснять на деяких ділянках Львівського, Мостицького і Чопського прикордонних загонів. Екіпажі будуть взаємодіяти з групами швидкого реагування. Перший політ вже відбувся. Волонтери придбали для фрегата «Гетьман Сагайдачний» сучасний навігаційно-радіолокаційний радар «Фуруно-Фар-2». Це значно розширює тактичні можливості корабля, підвищує рівень виявлення цілей, їх класифікацію, а також навігаційну безпеку. Новинка здатна супроводжувати одночасно до 100 цілей на відстані до 180 кілометрів. Бригада тактичної авіації, що в Миколаєві, поповнилася двома модернізованими літаками L-39M. Вони отримали модернізовану силову установку і вдосконалені системи її управління. Це дозволило покращити експлуатаційні характеристики літака. Водночас довжина розбігу і необхідної злітної дистанції скоротилась на 10%. З лютого 2016 року бронетранспортер БТР-4 складатимуть на Житомирському бронетанковому заводі. До цього підприємство займалося ремонтом, модернізацією гусеничної техніки. Підприємство вже отримало технічну документацію найсвіжішої версії БТР-4, а також обладнання та плазмову лінію для розрізання броні. Новий бронеавтомобіль «Варта» розробили для спецпідрозділу Національної поліції «Корт» і Національної гвардії. Броньовик має V-подібну геометрію бронекапсули, бронювання шведською сталлю. Протимінні сидіння для екіпажу та бронескло встановлене ззовні. Із корисних опцій – пилевологозахищена лебідка і система підкачування шин. Японські вчені з університету Хіросіма створили екзоскелет, який не має ні двигуна, ні акумулятора. Замість цього костюм Unplugged Power Suite використовує вагу людини. Система абсолютно недорога у виробництві та проста у використанні. Екзоскелет Apps представили на виставці International Robot Exhibition в Токіо. Збройні сили Польщі отримали останню партію танків «Леопард-2» зі складу німецької армії. Контракт на придбання 119 панцерників загальною вартістю 180 мільйонів євро був підписаний 2 роки тому. Ця техніка замінила у 34-й бронекавалерійській бригаді Польщі танки РТ «Тварди», створені на базі радянського Т-72. До складу ВМС Австралії увійшов другий універсальний десантний корабель L-01 «Аделаїде». Контракт на їх будівництво підписали 2007 року з іспанською компанією «Навантія». Тим часом американський корабель серії смінців типу «Цумвалт» зараз на ходових випробуваннях. Судно призначене для боротьби з наземними силами противника, вогневої підтримки з моря і боротьби з авіацією. Військово-повітряні сили Італії отримали винищувач F-35A, складений на підприємстві Final Assembly and Checkout. Це перший такий зразок, виготовлений за межами США. А Німеччині передали другий транспортний літак A400M виробництва компанії Airbus Defense and Space. Німеччина планує придбати 53 літаки цього типу для заміни застарілих транспортників Transall C-160. Терористи Даїш почали тренувати пілотів на своїй базі в Лівії. У розпорядженні бойовиків невеликі літаки захоплені після повалення лівійського лідера Муамара Каддафі. За словами експертів, це створює загрозу нападів, подібних терактам 11 вересня 2001 року в Сполучених Штатах Америки. Раніше вершиною артилерійської розвідки був збір даних за допомогою приладів радянського зразка, розвідгруп та екіпажів гелікоптерів.
Але війна на Донбасі змусила захисників України застосовувати безпілотники. Про найперспективніший з дронів, який прозвали «Фурією», зараз вам розповімо. Коли 2013-го троє однодумців започаткували цей проект, комплекс кардинально відрізнявся від того, що є зараз. Тоді планер був виконаний з пінопласту, мав переважно закордонні комплектуючі і використовувався лише для відеоспостереження. Безпілотний літальний комплекс «Фурія» вдосконалювався між боями в зоні антитерористичної операції на Донбасі. Він вже є на озброєнні деяких добровольчих батальйонів та Національної гвардії. На черзі – Збройні сили України. Зараз безпілотник складають із композитних матеріалів, а комплекс намагаються максимально оснастити нашинкою власного виробництва. До комплектації додалася денна камера Full HD, тепловізор для нічної роботи і парашут для швидкого приземлення. І ніякої захисної подушки. Зразок успішно сідав і на траву, і на твердий ґрунт, і на бетон. Безпілотний комплекс А1С «Фурія» призначений для спостереження, розвідки та коригування вогню артилерії. Він складається з наземної станції управління та 2-3 літаків залежно від комплектації. 5-кілограмовий дрон може підійматися на висоту до 2,5 кілометрів та діяти в радіусі 50 кілометрів. Бригада у складі від 2 до 4 бійців здатна розгорнути комплекс за 10 хвилин. Вартість одного такого комплекту – 2,5 мільйони гривень. Что касается применения в зоне АТО, то, скажем так, этот опыт у нас начался с батальона «Донбасс». С тех пор, наверное, более 20 комплексов эксплуатировалось в зоне АТО. Это и Национальная гвардия, и батальоны такие, как «Днепр-1», «Азов», «Айдар». Помимо этого, в зоне АТО работает спецподразделение «Фурия». Вони і дали нашому самоліту таке названня. «Фурія» – один з кращих підрозділів аеророзвідки в зоні АТО. На їх рахунку – десятки знищених зразків ворожої техніки, блокпостів, командних пунктів, артпозицій, складів тощо. Значною мірою завдяки рекомендаціям армійців розробники покращували одноіменний комплекс. Тож кожна наступна версія «Фурії» досконаліша за попередню. Наши аппараты стали спокойно летать на 30 километров, то есть мы обеспечили хороший канал связи, самое главное защищенный, чтобы никто не мог не угнать ничего. То есть один из наших таких больших плюсов, которым мы можем похвастаться, это тем, что за все время АТО ни один самолет не был угнан. Ни единого самолета. Да, было несколько проблем, но это были связаны проблемы с тем, что физически были сбиты самолеты по вине операторов, к сожалению. 70% успішного польоту залежить від операторів, тож у вартість комплексу входить підготовка спеціалістів. Курс навчання триває місяць і містить теоретичну частину, тренування на симуляторі та бойове пілотування «Фурії». Одна бригада складається з 4 бійців разом з водієм. Про всяк випадок, навіть драйвер знає ази поводження з комплексом. Ми можемо відеокамерою під час польоту зум збільшувати практично, що там з 800 метрів можна знайти навіть пачку з-під сигарет. Всі розділові знаки, які там є на танках, практично з такої висоти, 800 метрів, розглядаються дуже добре. Валерій – представник кращої з 5 бригад, які днями завершили навчання на базі виробника. Зараз військовослужбовці проходять додаткову підготовку в Житомирі. За кілька тижнів повернуться до Києва, щоб інструктори перевірили, як засвоєні знання. Як не всі люди можуть водити автомобіль, так і не всі люди можуть керувати безпілотним апаратом. Потрібно, аби особи, які призначалися в військових частинах, які потім відправляються на навчання в ту чи іншу компанію, яка виготовляє безпілотні апарати, проходили попередній відсів і відбір щодо того, чи спроможна ця людина здійснювати управління безпілотним апаратом, який достатньо дорого коштує. Більшість цих бійців мобілізовані. Вони здобули унікальні знання, а за кілька місяців повернуться додому. Тож військовому керівництву необхідно наполягати, щоб вони підписали контракт. Мінімальне грошове забезпечення у 7 тисяч гривень з 1 січня має посприяти цьому. Зараз кілька безпілотних літальних комплексів проходять випробування у Збройних силах. Ті зразки, які витримують цей іспит, будуть відправлені на дослідну експлуатацію у війська. Досить великі шанси на це мають безпілотники «Фурія». Нам вдалося побувати на контрольних випробуваннях безпілотного комплексу. Ще торік у червні військові провели тестування А1С «Фурія» і висловили свої побажання щодо його вдосконалення та доукомплектування. Виробник усе врахував, і саме зараз вирішальний момент. Первый полет мы сделали на определение разрешающей способности дневной камеры. Следующий полет планируем на дальность определения максимального радиуса действия.
продолжительность полетов и выполнение задач разведки. Ну и, соответственно, ночной полет тепловизионной камерой. Особливо напруженим видався момент перевірки максимальної дальності польоту. Були вражені не лише військові, а й розробники. Політ тривав 4 години, а дистанція... Новий рекорд! Поки на дослідну експлуатацію до підрозділів Збройних сил має надійти 5 безпілотних комплексів, а один «С-Фурія». Потреба армії – кілька сотень таких. Розробники можуть складати по 10 комплексів на місяць, адже виробництво не припиняється. Головне, щоб кошти надходили вчасно. Цей випуск дійшов кінця, і ми вже готуємо для вас цікаві матеріали. За тиждень дізнаєтесь про один з українських спецпідрозділів антитерору та проблеми російського винищувача ПАКФА. Хай щастить! We'll be right back.